Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні ми говоримо про той інцидент, який стався днями в Азовському морі, коли на наші військові кораблі був здійснений напад кораблів Російської Федерації. Рада національної безпеки і оборони України рекомендувала президенту Петру Порошенку ввести режим воєнного стану в Україні. І про це сьогодні ми говоримо з заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Іваном Боршишем. Іване Семеновичу, я вас вітаю. Добре. Отже, ви... якби куруєте цей військовий напрямок, хочеться почати з того, що означає введення воєнного стану, як це обмежує конституційні права громадян, які повноваження покладаються на військових, на державні органи влади і на органи місцевого самоврядування, на прикордонників, тобто ціла купа запитань, які, мабуть, дуже цікавлять наших глядачів. От давайте почнемо, мабуть, з того, як був указ президента, як проголосувала Верховна Рада і от все далі. Насправді, дякую. Насправді, воєнний стан – це не нова назва, не нова термінологія для нас. Починаючи з 2014 року, фахівці опрацьовували це питання. Закон проголосований вже давно, декілька років. І, власне, сьогодні оголошення воєнного стану, він дійсно є достатньо голосним. Я думаю, що першою подією, головною подією для українців. Тим не менше, ми бачили максимальну підтримку. Я вважаю, це дуже висока підтримка. 276 народних депутатів за. Це майже конституційна більшість. І вона свідчить про те, що, дякувати Богу, Верховна Рада розуміє, що таке воєнний стан і що таке національна безпека і оборона. З іншого боку, я хотів би відзначити дуже високу реакцію, миттєву реакцію Ради нацбезпеки і оборони, особисто президента, який вже вночі скликав РНБО, і на ранок вже були напрацьовані пропозиції до Верховної Ради щодо цієї ситуації. Не для кого не секрет, що пропозиція була 60 днів. Так, політики взяли своє, тобто переконали про 30 днів. Звичайно, що цю цифру можна змінювати, але сьогодні ми кажемо про рівно 30 днів режиму воєнного стану. Він дійсно дечому обмежує, дечому не обмежує. Сьогодні ми отримали доручення від президента України про те, що максимально задовольняти потреби громадян. Тобто ті заборони, які, власне, є у законі, а закон він ще раніше був, так, він передбачає заборону мітингів, заборону політичних рухів, заборону комендантське ведення комендантського часу і так далі, і так далі. Звичайно, що всього на даний момент от в нашій області ми не бачимо поки що підстав це вводити, адже ситуація така ж, яка була, скажімо, там місяць тому, півмісяця тому. Буквально сьогодні, годину тому, на Раді оборони ми проговорювали ці питання. Сьогодні в межах цього закону і завтра з 9-ї години, коли він почне вже діяти на території 10 областей, в тому числі Сумської області, у нас головним рішенням буде ухвалювати Рада оборони Сумської області, до якої входять високопосадовці, плюс всі керівники силових структур, а також за необхідністю залучаються керівники підприємств, організацій, установ. Тобто всі суб'єкти, які функціонують на території області і, безумовно, залучені фахівці, які будуть потрібні для нашої області. Перше, що ми проговорили, це дійсно будуть певні зміни. Ну, наприклад, згідно з цим же законом, на території області розгортається батальйон територіальної оборони. У нас, згідно з указом президента, у нас 117 бригада територіальної оборони, є 6 батальйонів, загальна кількість порядка 4 тисяч осіб. Якщо конкретно, 3665 осіб. Ну і ті навчання, що були, вони певним чином трошки мобілізували людей, так? Сьогодні згуртували, вже... в принципі, якась вже певна злагодженість. Безумовно, що це розгортання буде також у часі, воно передбачено законом, є етапи, 4 етапи. Тобто зразу треба прийти в військкомат за викликом, потім отримати зброю, потім пройти бойове зложення в ротах, в батальйонах, загальне зложення. Це все займе певний час, це все визначено військовими і прописано в законі. Це перший етап. Для чого вони потрібні? Для допомоги силовим структурам, для патрулювання, для чергування, для профілактики. І, власне, я хотів би, щоб наші мешканці не лякалися, це нормально. За деякий час у нас будуть блокпости, і в місті Суми в тому числі. Це передбачено і законом, і повноваженням Ради оборони. А зараз, дивіться, у нас друга після Луганської області за протяжністю межа державного кордону з Російською Федерацією. Дуже багато прикордонних сіл. Яка там буде ситуація? Там прикордонники мають якийсь свій план дій? Прикордонники завжди мають, і вони в посиленому режимі працюють останні 5 років, вже майже 5 років. Але ситуація тут поглибиться тим, що, враховуючи, що агресор з Російської Федерації і наша ділянка достатньо велика, 562 кілометра, 810 метрів, то відповідні заходи, які і напрацювання з боку Державної прикордонної служби, їхні пропозиції сьогодні враховані і рішенням Ради оборони, також вони будуть затверджені. Тобто в'їзний-виїзний режим, дійсно, це трошки буде незручно для громадян, але він буде посилений.
Там будуть додаткові блокпости, там буде додаткова перевірка. Я думаю, що наші громадяни з розумінням до цього поставляться. Угу. Безумовно, заходи профілактики, вони передбачені і в будь-якій країні проводяться. Під час військових дій, під час воєнного стану вони будуть, звичайно, посилені. Це, знову ж таки, вимога часу. І тут будуть брати участь як активісти, як представники рот охорони, загонів оборони, безумовно, Національна поліція, безумовно, силові структури, СБУ і так далі, і, безумовно, ж наші прикордонники. Ви сказали, що буде запроваджена комендантська година. З якого до якого часу, які там будуть вимоги, як діяти громадянам, чи треба носити паспорти з собою, от як тут правильно чинити? Я хочу сказати, що вона передбачена законом, але на даний момент Рада оборони не вважає, що її потрібно запроваджувати на дану секунду, на дану хвилину. Якщо ситуація, не дай Боже, буде погіршуватися, тоді так. На сьогодні ми не бачимо підстав для введення, це перший момент, і другий, ми чекаємо, згідно з законом, протягом 3 днів Кабінет міністрів подає детальний план дій. Рада оборони з урахуванням особливостей регіону схвалює свій регіональний план дій відповідно до вимог Кабінету міністрів і враховуючи свої там моменти. У нас, наприклад, протяжність кордону, десь гірська місцевість, десь річкова, тобто є свої нюанси внутрішні. Сьогодні те, що вже враховано, це той факт, що буде патруль, особливо в нічний вечірній період, і це нормально для країни, яка є у військовому стані. Це профілактичні заходи, це обмеження в прикордонних районах, тобто там 25-кілометрова зона, наприклад, до ділянки кордону, напевно, що скоріш за все, і це передбачено також законодавством, мисливство буде заборонено, бо це постріли, це все-таки відволікання і так далі, і так далі. Все інше по ситуації, бо на даний момент, я кажу, наша мета – максимальне комфортне життя наших громадян. Тому безпекове питання однозначно, але оці всі заборони, які можуть бути, які законом передбачені, але вони не є основною вимогою. Це може бути за рішенням відповідної Ради оборони, тобто Ради оборони Сумської області. На даний момент поки що такі от моменти. Як має діяти в умовах введення воєнного стану міська влада? Там сільські ради, селищні, керівники ОТГ, там мери міст, депутати, чи мають приймати якісь свої рішення на місцевому рівні, чи цього не вимагається? Функціонування Ради оборони передбачає утворення таких же подібних установ на території міст, районів, сіл, селищ. Тобто сьогодні ми всі, умовно кажучи, в питаннях безпеки підпорядковані військовому комісару. Він же начальник гарнізону. Відповідно, він планує заходи, контролює їх виконання, надає пропозиції Раді оборони щодо ухвалення тих чи інших документів. Відповідно, комісар району, там міський комісар районний, планує на його відповідній території, в тому числі включаючи об'єднані територіальні громади. Тому система це передбачає, законодавець це вже передбачив, і ми за великим рахунком працюємо за тим алгоритмом, який нам прописаний законом декілька років тому ухвалений. Наша сьогоднішня позиція лише в тому, що ми поки що не отримали пряму директиву Кабінету міністрів, згідно з законом, який ми повинні отримати. Після цього, з урахуванням, я ще раз кажу, наших особливостей регіону, ми додаємо свої там нюанси, погоджуємо в Києві і потім починаємо працювати. Дуже важливе питання, що може виникнути паніка, да? Або її хтось може зумисно, там, скажімо так, ескалацію таку зробити, да? От, щоб там люди кинуться там купувати продукти, там запасатись валютою і таке інше. От потрібні такі дії робити от з того, що яка ситуація зараз? Особисто я не бачу жодних підстав сьогодні для паніки, хоча мені відомо також, що деякі диваки там скупують сіль, там цукор, ще якесь, не знаю, там зерно. А з іншого боку, знову ж таки, закон прописав максимальну співпрацю з засобами масової інформації. Тобто, починаючи з 9-ї години завтрашнього дня, органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади мають право напряму співпрацювати, скажімо, з вашим каналом, давати доручення про висвітлення того чи іншого моменту. І це в рамках діючого закону, воно є для вас, для журналістів, вимогою. Угу. Тому от якраз цей контакт безпосередній, донесення інформації до громадян якраз через ЗМІ, я думаю, що цю ситуацію змінить на краще. Ну от колись раніше вже була така тема, тому що коли був Іловайськ, коли були інші такі от серйозні події там на фронті, то неодноразово говорили про введення військового стану, і тоді також якісь такі були прогнози, обговорення, говорили про те, що трудова повинність, комендантська година, ми вже обговорили це, потім вилучення там автомобілів на підприємствах, особливий режим роботи підприємств. От як цього разу вже є якісь розпорядження на цей напрямок? На даний момент таких нема, але законом це дозволено. Тобто, якщо буде необхідність, і тут немає нічого дивного. І хто може робити техніка, ці дії? Представники військкоматів, бо вони якраз є прямими виконавцями цього закону.
Може вилучатися техніка, але я хотів би сказати, що держава компенсує вартість цієї техніки. Тобто вона не просто вилучається і все описується. Є спеціальна комісія, визначає вартість цієї техніки, і вона або повертається з компенсації фінансової за той час, який вона пропрацювала, або просто компенсується вартість того там механізму, трактору, там, автомобіля і так далі. Безумовно, держава залишає за собою право оренди, отримання майна державного, там, комунального і навіть приватного для вирішення питань безпеки і оборони. Бо це, власне, і за Конституцією наша безпека і оборона – це основні принципи в діяльності будь-якої держави. Ми не є винятком, і тому тут я просив би до цього нормально ставитися, але це можливість, а не обов'язок. Тому сьогодні ми не розглядаємо такі моменти. Так, вирішують питання розквартирування, харчування, побутових моментів представників територіальної оборони, до речі, частина з яких проживає на цій місцевості, тому це не так уже і складно. З грошами, слава Богу, все нормально. Нас банк завірив про те, що з валютою також питань немає. Питання фінансові вирішені на 100%, тому сьогодні у нас організація і виконання доручень, яке буде надано Кабінетом міністрів. Ну, от після вчорашніх обговорень, голосувань і засідання РНБО вже в соцмережах були такі їдкі зауваження, що воєнний стан введений для того, щоб призупинити діяльність політичних партій, перенести вибори, що це все вигідно якби в одному напрямі. Чи збирали ви місцевих представників політичних партій, чи пояснювали ситуацію, яка тут, ну, скажімо, чи є розуміння, що це, ну, скажімо, не просто там, щоб когось придушити, а якби вимога часу? Насправді, я так тривалий час займався політикою, і скажу власну думку, мені здається, що проведення виборів на місяць чи два пізніше було б зручно для опозиції, завжди зручніше. Бо зима, холодна, тобто питання агітації не такі вже зручні, як, скажімо, там квітень, травень і так далі. І повірте, провести мітинг десь там на снігу чи на холодному повітрі набагато важче і менш ефективно, ніж у теплий весняний період. Тому я думаю, що це питання не витримує критики. З іншого боку, це політика однозначно, і є просто групи так званих політиків, яких основна мета – це критикувати владу. Це також стратегія будь-якої політичної партії, особливо опозиційної. Тому тут до неї можуть дослухатися ті, хто підтримує ту чи іншу політичну силу. Насправді, на жаль, наша держава ще не навчилася вирізняти основне і побутове. Я вважаю, що питання безпеки і оборони, вони можуть поза межами будь-якихось політичних реалій. Ми мусимо розуміти, що безпека наших громадян – це основа існування держави. А все інше, там буде хтось президентом, не буде через тиждень чи через місяць. Я не бачу в цьому різниці великої. Ну, на 23 грудня призначені вибори в об'єднаних територіальних громадах. Напевно ж, вони будуть перенесені. Поясніть цю ситуацію. І також, якщо є якісь там трансферти і субсидії з державного бюджету на місцеві, то чи буде тут якісь суви по часу, по обсягах, щоб не було такої ситуації? Що стосується виборів, запитання, ми направили запит ЦВК для отримання роз'яснень в зв'язку з тим, що, скажімо, перший і другий закон є деякі розбіжності, наприклад, якщо брати взагалі перший закон, про який ми говорили, то він передбачає відміну виборів. Але враховуючи те, що в нас зараз поширюється він тільки на частину областей, і в деяких будуть, в деяких не будуть, от ми захотіли отримати, і ми, я думаю, день, два-три максимум отримаємо роз'яснення. І тому тут ситуація, наші юристи розійшлися в думках. Одні кажуть, що немає підстав відміняти, а інші кажуть, що немає сенсу проводити. Тому ми зачекаємо висновок Центральної виборчої комісії, і після цього доведемо її до людей. Що стосується фінансових потоків, то я хотів би наголосити, що буквально вчора віце-прем'єр Геннадій Зубко наголошував на тому, що все йде в строк, кошти є, роботи ведуться, і немає підстав сьогодні панікувати або відміняти будь-які ініціативи, чи президентські, чи уряду, чи будь-якого іншого. Тому сьогодні область розвивається за своїм планом, як власне Україна, і в цьому питанні жодних підстав поки що поговорити, все пропало, немає. Івана Семеновича, ще важливе запитання. От крім загонів територіальної оборони, які будуть розгорнуті в області, чи буде якась додаткова мобілізація? Тому що зараз, мабуть, це також важливе питання. Справа в тому, що закон, знову ж таки, дозволяє це робити, але на даний момент підстав таких немає. Знову ж таки, сьогодні військові звітували про те, що у разі розгорнення на 100% загонів територіальної оборони кількість військовослужбовців, необхідна для патрулювання, для контролю ситуації, є достатньо. Звичайно, вона може, ця ситуація, мінятися щодня, щохвилини, щогодини.
І тому ми сьогодні не можемо прогнозувати, але якщо така команда буде, то ми готові до цього. Власне, над цим працюють вже більше тижня наші фахівці. Якщо буде така потреба, то це буде зроблено в області. Ну, словом, можна сказати про те, що зараз головне, яка ситуація буде на кордоні. І від цього залежатиме всі інші подальші дії, так? На даний момент, знову ж таки, за інформацією наших служб зовнішньої розвідки, інших структур, ситуація на кордоні абсолютно не змінена. Тобто немає рухів активних, немає мобілізації певних сил і засобів по той бік кордону. Але ми розуміємо інше, що сьогоднішня техніка дозволяє це зробити за навіть не дні, а лічені години. Тому розслаблятися ми не маємо права. Тим не менше, на даний момент, я ще раз кажу, що наша головна задача – це контроль, це профілактика і спокій. І всі ми повинні бути як один, боронити нашу державу, розуміти, що без неї не буде України, без України не буде нас. Ну і головне кожному з нас не панікувати і виконувати всі ті зобов'язання, які виникнуть, да? Чи там з перевіркою документів хтось пройде. Звичайно, в цьому немає нічого поганого, і я думаю, що власне всі до цього швидко звикають. Це просто звичка до такого певного порядку. Я дуже прошу звертати на це увагу. І інше, на сьогоднішній день всі силові структури отримали пряме доручення дуже ввічливо працювати з громадянами, просити вибачення за певні незручності. З іншого боку, я звертаюся також до наших громадян, будь ласка, зрозумійте ситуацію силовиків. Наша область є прикордонною, рівень загрози сьогодні вже червоний, хоча був жовтий, бо є загроза вторгнення прямого. Тому я просив би всіх консолідуватися, бути ввічливими громадянами справжньої української держави. Дякую, Івана Семеновичу, за детальні роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні ми обговорювали всі нюанси і всі питання, які пов'язані з введенням воєнного стану в Україні, який, я нагадаю, буде введений завтра з 9 години ранку. В нашій студії працював Іван Боршур, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.